мій рідний край. Мій край чудовий, Україна, тут народились ти і я. Тут над ставком верба й калина, чарівна пісня солов'я. Все найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ. Цвітуть волошки в сині вжиті, звідсіль ведуть дороги в світ. І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить. І мила пісня колискова, чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине, і радощі усі, й жалі. Мій рідний краю, Україно, найкраще місце на землі.